Перші потяги були неймовірно гучними. Повільно їздили, розповсюджували запах гару та були не дуже зручними. Проте за 200 років все змінилось. Цей красень перетинає майже всю Канаду від озера Онтаріо до Тихого океану. 4,5 тисячі кілометрів шляху від Торонто до Ванкувера. Це дивовижне розмаїття краєвидів. 4 ночі та 3 дні ними милуються пасажири зі своїх місць або зі спеціального панорамного вагона. На такому проїхатися з Києва до Ужгорода.